Привіт усім, ми у лісі. Сьогодні останні дні березня, тому ростуть саркасифи, люди збирають березовий сік. Ми шукаємо гарне місце для бджіл, тому прямуємо до місця, де ніколи не жили і не живуть люди. Та й зараз люди не люблять туди ходити, бо на тих місцях може трапитися багато різних речей. Інколи навіть містичних, і ми навіть уявити не могли, що потім трапиться з нами. В цих місцях живуть бобри, які будують дамби посеред струмків та річок. Це їхня робота. Росте велике різноманіття різних грибів. А ось бронзовка, але вона величезна. Тут також живуть лосі, які люблять їсти кору дерев. Багато козуль або шоленів, які люблять відпочивати та залишають після себе сліди. Це гриб, але не зовсім, адже це плодові тіла, а гриб увесь, ось де він, іде через увесь стовбур. Коли хтось каже про найбільший гриб у світі, чомусь усі думають про самі плодові тіла. Насправді, самі плодові тіла, вони невеликі, а от міцелій, може, і найбільший. А ось і початок неочікуваних речей. Ми бачили нору, тому думали, що впали просто в тунель між норами. Ми навіть не могли подумати, що головне гніздо може бути так близько до поверхні. Ми не звернули уваги, поки я не побачила, як лисиця вистрибнула звідти і побігла через ліс. Вона більше не повернеться. І маленькі лисенята були просто похоронені під землею, тому нам не залишалося вибору, як взяти їх з собою. І не кидати їх тут помирати. І виявилося так, як це болото, і земля волога, то лисиця зробила максимально високо головне гніздо, щоб було достатньо сухо для малят. Їх усього 6, а хто дівчинка, хто хлопчик, ми дізнаємося пізніше. Зараз головне – повертатися додому якнайшвидше, щоб забезпечити лисенят усім необхідним. Ми не були дуже раді цій знахідці, але що ж поробиш? Краще, ніж кинути в лісі, помирати. Навіть якби мама повернулася, то вона повернулася б занадто пізно. І всі ці малята померли б. А так у них є шанс на життя. Їх треба нагодувати, і поки що їм менше 2 тижнів, вони ще сліпі. І живіт у них абсолютно не працює, якщо його не стимулювати. Тому треба їм робити масаж, тільки тоді вони ходять в туалет. Зазвичай лисиці, так і собаки, коти їх облизують. Ми думали, що це просто допомагає, але виявляється, це життєво необхідно. Я буду тримати вас в курсі, чи все буде в них добре, та буду розповідати про все детально. Тому побачимося в наступних відео.